Харків'янка Емілія Осман займається бігом на середній дистанції 5 років і є дворазовою призеркою з цьогорічного юніорського чемпіонату України. На Battle Mile брала участь у складі харківського клубу. Каже, що в змаганнях приваблює висока конкуренція і командна робота. Здесь очень мало отдыха, а мне, как средневеку, очень было интересно попробовать себя в этом виде, так как нужно бежать 1600 метров и два раза за один день, это очень прикольно. По 8 жіночих і чоловічих команд зустрічались протягом 7 турів, кожна з кожною. У складі 5 спортсменів можна виставляти пейсера, бігуна, який задає темп, і джокера, він може замінити на дистанції члена своєї команди. У чоловічій п'ятірці Харкова це Руслан Серенко. Джокер – це скоростна атака. Якщо хороший результат зробити, то тільки може джокер. Я от півтора не зможу, то есть, ну, це не моя дистанція, але на 800 я зможу результат показати. Руслан – єдиний харків'янин у команді Харкова. Клубна система ліги таке передбачає. Як у футболі жартують учасники, за Барселону грає збірна світу. Формат надає ще однієї суто командної властивості. Важливий не тільки свій результат, а й рахунок паралельного матчу. Если бы сегодня Черкасы выиграли у Одессы, то получается у трех команд одинаковое количество очков и брался в зачет лучший результат, который команды показывали на этом турнире. У нас третий результат. Battle Mile – це українське ноу-хау, винайдене півтора роки тому. Змагання викликали інтерес не лише в Україні. Проєкт сподобався, зокрема, бігунам з Німеччини і Азербайджану. Тож організатори готують український спортивний продукт до експорту. Тобто ми хочемо відкривати національні федерації командного бігу в інших країнах, де будуть відбуватись теж національні ліги. На локальних змаганнях перемагають, виходять в вищі європейські ліги і змагаються за європейське чемпіонство. Чоловічий залік першого зимового сезону проєкту виграла команда Донецька, жіночий клуб зі Львова. Харків'яни посіли 7-е і 4-те місця відповідно. Олександр Григоров для медіагрупи «Об'єктив».